З ялинкою, але дещо видозміненою. Наскільки це можливо, в умовах війни Хмельницький все ж підготувався до різдвяно-новорічної пори. З патріотичними прикрасами на уламку російської ракети хмельничан та гостей міста в центрі зустрічає ялинка. Дуже незвично такі відчуття. Ми самі з Херсонської області, то внутрі щось робиться, тому що ми це все бачили на власні очі. За декілька метрів розмістився невеличкий ярмарок із гарячими напоями та сувенірами. Ядки готуються до зустрічі із відвідувачами, а зовсім поруч – чималий вибір новорічних дерев, які допоможуть облаштувати святкову атмосферу вдома. Я думаю, що вдома треба поставити ялинку. Свято і свято. Ми любимо таку, щоб пахло красиво. Хочемо, але ціни. Дорого. Ще поки думаємо. В асортименті ялинки та сосни українські. Їх ціна коливається в районі 500 гривень. Також є ексклюзив – румунська ялиця. Її перевага в тому, що тішити ваше око вона буде значно довше. Продавці жартома кажуть, може навіть слугувати подарунком на 8 березня. Ціна варіюється від висоти ялинки, від пишності ялинки. У нас, як закордонні, ціна чуть вища, тому що потрібно заплатити за розтаможку ялинки, ПДВ. Ціна ялинки від 1000 до 1500. Люди знають, куди вони приходять, по що вони приходять. І діти хочуть свята, незважаючи на війну. Чоловік може зробити подарок жінці, винести на 8 березня. Заплановані новорічно-різдвяні дійства будуть проходити на майданчику навпроти дитячого світу. Найближче планується 25 грудня. На Різдво ми будемо відтворювати живий вертеп, українську традицію, костюмований, театралізований дійств з всіма персонажами, які притаманні українському вертепу. Всі святкові дійства організовані в першу чергу для дітей, аби ті відчували дух свята та хоча б на мить забували про війну.